Офіційний герб Хмельницький, а тоді ще Проскурів, отримав у 1796 році. В його основу була покладена символіка польського періоду. Французький щит розділений на двоє. В верхній частині орела, золотий орел. В нижній частині три стріли золотих, які, власне, були гербом міста Проскурова. Він існував до 1845 року і потім отримав обрамлення у вигляді колосся. Далі – час без гербізму. Друге життя державний знак міста отримав у 1971 році. У 1990-му було затверджено положення про герб і прапор міста Хмельницького. Він отримав новий щиток. Цей щит буде, це скажімо, слов'янський, такий заокрулений знизу, обрамлення, так, картуш, рельєфний, вигляді таку бароково розвинута каша, і колона, корона у трьох зубцях, тобто це міська корона. Корона показує те, що це герб не особистий, не дворянський герб, а герб міста. До цього часу на фасаді міської ради містився застарілий варіант герба. Оновити його вирішили у 2016-му неспроста. Цей рік знаковий і для Хмельницького, і для України в цілому, зазначили в міській раді. 2016 рік – це достатньо знаменний рік. Тому що 220 років головному символу міста Хмельницького – це достатньо вагома дата. І 2016 рік – це рік 25-ї річниці Незалежності України, 20-ї річниці Конституції України. І знаєте, і достатньо важкий рік для України. Але народ, він ніколи не повинен розчаровуватися. Він повинен йти вперед, він повинен зберігати свою самобутність, шанувати свою історію і берегти, знаєте, під серцем ті символи, з якими він йде по життю. На оновлення герба знадобився місяць. Робили його з високоякісних матеріалів, аби прослужив не один десяток років. Новий державний символ міста більший за свого попередника. Його висота сягає 1,5 метри. А ще майстри додали йому родзинки. Оздобили італійською мозаїкою. Ярослава Антошевська, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.